Супокой и добро нехай будуть з усіми вами. И с Духом Твоим. Святий Францішак з Асізі, якого називали патріархом убогих, адышоў з гэтага свету ў суботу вечарам 3 кастрычніка 1226 года. Меў тады 45 год. 20 з іх чыніў пакуту, а 2 апошнія гады жыцця насіў на руках, ногах і на баку раны Пана нашага Езуса Христа. Святый Отец Францішак, гэта мы, Твои сыны, становимся ў пакоры перад Тобою, каб набожна перажываць Твой адыход з гэтага свету. Нас хвалюе ўспамін таго вечара, калі, нягледзячы на пакутлівы боль, Ты са спакойнай душой вітаў смерць, браму да неба, і з радасцю увайшоў у вечную айчыну. Сэрца Твоё неазменна поўнае палымянай любові, якую Ты адорваў смуткуючых сыноў, калі вакол Цябе сабраныя яны аплаквалі Твой адыход. Твой цялесны зрок быў зацемнены, душа ж Твоя была перапоўнена светам веры і надзеі. Ты упрыўзняўся на смяротным ложы і перад абліччам надыходзячай смерці благословил умилованных сынов Твоего ордена. Ты прагнеш, каб у святым благословенні і на нас сышла моц укрыжаванага Христа. Цяпер жа наш святы Отец і Патрыярх, малі Бога за нас, каб Твоё благословенне принесло шчодры плён у нашым манаскім жыцці. О, мира Божа,
молимся. Боже, Ты узнагороджуєш у сьогоднішній день святого Отця нашого Францишка вечным счастьем. Учини ласкаво, как мы отдано збирали заслуги для неба и отримали узнагороду, як наш Серафимский Отец. Благословенный адепот, якого мы вспоминаем, Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобой живе и володарит в уедности Духа Святого, Бог прозущей веки вечные. Amen. Читання з листа святого Францишка до усіх вірників, усім християнам, монахам духовним і світським, мужчинам і жінкам, усім, хто живе на світі, слуга їх підданий брат Францишек виказує подяку і жадає їм справдного небесного супокою і щирої любові к Богу. Будучи слугою для усіх, маю обов'язок служити усім і переказувати слово моєго Пана. Затим, убачивши, що за хвороби і слабості тіла не можу кожного по осудку відвідати, я вирішив у гэтым листі і посланні переказати вам слово Пана нашого Ісуса Христа, який з'являється словом Отця і слово Святого Духа, який є Духом і життям. Бог Отець хоче, як ми усі були праз Його збавлені, і як приймали Його чистим серцем і тілом, але не шмат ось таких, хто прагне приймати Його і отримати праз Його збавлення, хоч ярмо моя добра і тяжар мой легкий. Які ж, однак, щасливі і благословлені ті, хто любить Пана, і хто робить так, як сам Пан говорить у Євангелії. Полюби Пана Бога Твоего усім серцем Твоїм, і усією душою Твоєю, і усім розумінням Твоїм. Полюби ближнього Твоего, як самого себе. Будем же любить Бога і прославлять Його чистим серцем і чистими думками. Бо Ён гэтага перад усім прагне, калі гаворыць. Сапраўдныя шанавальнікі Твае будуць складаць пашану Айцу у духу і ў правдзе. Бо трэба, каб усе, хто Яму аддае пашану, шанавалі Яго ў духу і правдзе. Давайте прославляць Яго і маліцца ўдзень і ўначы, кажучы: «Ойче наш, который ёсць у небе». Бо мы павінны заўсёды молиться и не стомляться. И будем любить ближних, як самих себе. А коли кто не хочет, або не может их так любить, як себе, нехай принамсі не робить им ничего злого, але робить им добро. А на усіх, хто буде так чинить и витриває аж до конца, спасне Дух Пана и буде пребывать у них, и будуть сынами Отца Небесного, бо виконують Його учинки і з'являються умілованими братами і маті Пана нашого Ісуса Христа. Ось слово святого Францишка. Дякую Пану Богу.
Слово наставления святого Францишка для братов. О наидорожейшие браты и навеки благословенные сыны, слухайте меня, слухайте голос своего Отца. Мы дали великие обетания и отрымали еще больше. Стримливаємо даденые слово и приймаємо отриманые. Грех короткий, а кара вечная. Дробные терпения, хвала бесконцая. Шмат покликаних, але мало вибраних. Усім отплата. Брати, покуль ще есть час, чинимо добро. Такие слова Францишек покинул в первую чергу, конечно, своим братам. Покуль еще есть час, чинимо добро. И этот час, и он не прийде завтра, ці післязавтра. Этот час есть уже теперь. Францишек, як не дивно, хоч він, може, і не ведав стародавньої філософії, але він, сапраўды, кожен день хотел прожить так, как в этот день, который он атрымаў, покинуть лепшим, чем ён был раніцай. И это многие философы старожитные казали, что «carpe diem», «хапай життя», потому что то, что ты урвал от этого життя, то є твоє. Але Францишек говорить про то, як чинить добро вже тепер, поки ще є час. В таким сенсі, що добро треба робити не тільки, як урвати собі, а в першу чергу, як дати комусь іншим. Бо той, хто дає по-справдному потрібному, той, хто дозволить собі померти, по-справдному воскресає. Не той, хто урве для себе тільки. І ще поки що є час, ще поки що є можливості. Більше з нас, напевно, завтра проснеться так само. І так само завтра буде черговий день. Не змарнуємо, як і ще наступний.
теплыми днями. Паветра было наполнено водом опошных осенних веток, якія ще зеніці упригожували кляштер на саду. Чародки птушек, розшевітавшися, злітались з розних боків, як всі лягали на древо, а потім раптом змовкли, як би засярозилися. Туливши укрылся своей зюбки, я на нему слуховывали звуки той песни, якая доносилась из кляштера Микеля. Это браты святого Францишка спевали икону своего створца, а их голосы узносились у ворот понад мурами, ударались от короны крев и отбивались от крев, узносившись у неба, что возвышение. Серед тишины згасающего дня спел и гучал моцно, радостно, триумфально. Однако это не была звычайная вечерняя песня. Сегодня яны спевали крылышку Францишка, який канал. Это была незвычайная песня. Францишковый гимн для сестры смерти, якая праз некалькі хвілін павінна была вызволіць зямную душу их любимого отца. Будь благословен, Пане, за сестру нашу телесную смерть, яку не позбегне ни один живый человек. Гора тому, кто умирая, встане с народного греху. Счастливая, кто виконує Твою волю. Бо Твойче смерть им не зможе нашкодить. В лучности с нашим благословенным патриархом и всеми святыми молимся. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди володарство Твое, будь воля Твоя, як в небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яко мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але избавь нас от злого. Христос.
Пан з вами. и с Духом Твоим. Нехай благословить вас Бог Всемогутний, Отец и Сын и Дух Святый. Аминь. Идите в упокої Христа. Дякуємо Пану Богу.